Гарний настрій, професіоналізм та якість – ось три кити, на яких стоїть основа програми «Майстри ремонту». Хоча є ще один фактор – гарна погода. Адже в сонячний день і працювати легше, і, як то кажуть, фарба рівніше кладеться. Тим паче, що сьогодні ми знову працюємо із новим дизайнером, у якого безліч ідей для будь-якого перетворення. Тетяна Якімець, дизайнер студії інтер'єру Д-150, профіль якої дизайн-проекти для приміщень площею до 150 метрів квадратних. Вони чудово орієнтуються у сучасних дизайнерських течіях і знають, як зробити стильний та комфортний інтер'єр. Спираючись на професійний досвід, Тетяна та її колеги можуть не тільки запроєктувати цікавий інтер'єр, але й пояснити, що важливо знати під час планування приміщення. А ще вони дуже люблять свою справу і в цьому дуже схожі на нас. Доброго ранку! З вами програма «Майстри ремонту». І сьогодні ми працюватимемо над компактною кухнею для молодої, енергійної та стильної Інни. І саме ці її риси ми спробуємо підкреслити в нашому інтер'єрному рішенні. Інна має економічну освіту, тому цінує грамотний і зважений підхід і вдома, і на роботі. Робота у Інни пов'язана з ландшафтним дизайном, тому краса і комфорт грають важливу роль для неї. У вільний час наша героїня любить подорожувати, проводити час з друзями і улюбленим собакою Колою. Одним із захоплень героїні є створення декору своїми руками. Проте свою кухню вона довірила професіоналам нашої програми. Привет, меня зовут Инна. Хочется попросить вас о помощи распланировать кухню и сделать ее максимально удобной и эргономичной. Кухня совсем небольшая, поэтому, конечно, мне хотелось бы сохранить доступ к окну. Также хочу попросить учесть особенности планирования. Например, спрятать или как-то обыграть котел. В общем, я представляю себе простую и функциональную кухню, что-то в современном стиле. Возможно, мне хотелось бы добавить какую-то фишку, элемент для поднятия настроения. Есть еще коридор. Он совсем небольшой, поэтому просьба сделать его в светлых тонах и максимально вместительным. Я уверена, что все так и получится. С нетерпением жду результата. Приміщення, відведене під кухню, невелике. Але за рахунок того, що кухня об'єднана з балконом, на якому великі панорамні вікна, це значно розширює візуально простір, додає нам світла, і тому ми маємо змогу не робити інтер'єр стерильно білим або максимально світлим, а додавати фарби і навіть темні кольори. Метод вирівнювання підлоги сухим способом набув популярності не так давно. Тому наші сьогоднішні поради цілком присвячені цій ремонтній технології. Специальные гипсокартонные листы «Кнаuf сухое основание пола» являются оптимальным решением при производстве стяжек пола как при реконструкции жилья, так и при строительстве нового. Данная технология обладает рядом неоспоримых преимуществ, такими как скорость монтажа, отсутствие мокрых процессов и исключительно ударная шумоизоляция. Щоб отримати такий ефект, слід провести вирівнювання у кілька етапів. Спершу насипаємо на підлогу пісок та лишаємо на добу, аби вся зайва волога випарувалась. На другому етапі встановлюємо по периметру кімнати демпферну стрічку. Вона завадить потраплянню піску назовні та знизить шумову провідність від підлоги до стіни. Далі вирівнюємо підсипку широким правилом. Аби підлога вийшла ідеально рівною, варто встановити маячки або скористатися будівельним рівнем. Укладка первого ряда плит производится в шахматном порядке от двери по направлению к противоположной стене. Метод вкладання швів в розбіжку збільшить витривалість підлоги. Вона не просяде під вагою меблів та витримає інтенсивні навантаження. Другий шар плит значно посилить цей ефект. Метод укладки передбачає зміщення швів від стіни у напрямку дверей. Іншими словами, шви першого і другого ряду плит не мають співпадати. В якості фіксуючих матеріалів використовуємо клей ПВА та будівельні скоби. Скоби мають прошити плиту в центрі та по периметру.
По завершению монтажа плит швы между ними заделываются шпатлевкой Унифлот. И уже на следующий день можно приступать к укладке финишного покрытия. Ця технологія дозволить не лише прискорити темпи ремонту, а й заощадити кошти на наймі будівельників. Адже зі всіма етапами роботи можна впоратися без помічників та ремонтного досвіду. Сучасний означає сьогоднішній, тобто інтер'єр тут і зараз. Але в більш широкому розумінні сучасний стиль – це перш за все пряма протилежність стилю традиційному. Однорідні поверхні замість опуклих рельєфів, тканини з нейтральним малюнком або зовсім без нього замість візерункових принтів. Мінімум аксесуарів замість заставлених дрібницями полиць і картинних галерей. Стильний акцент на лініях і формах визначає енергетику сучасного стилю. Це інтер'єр відкритих просторів, насичених природним світлом і повітрям. Він не терпить змішання і хаосу. Кожен його елемент стає значущим. Основний колір для стін ми обрали світлим. І поєднали його з монохромними фотошпалерами з динамічним малюнком, для того, щоб об'єднати зону кухні із зоною відпочинку. На кухні Тетяна вирішила зробити цікавий, проте лаконічний акцент – монохромну стіну із веселими героями. Щоб отримати бажаний результат, вона вирушила до компанії «Світ фотошпалер», у якій за обраним нею малюнком виготовили чудовий принт, на якому маленькі фігурки грають у футбол, готуючись до мультиплікаційного чемпіонату світу. Ефекту єдиного простору ми досягаємо за рахунок безшовного наклеювання стик в стик. А завдяки 3D-ефекту і рельєфній фактурі зображення ніби розширює кімнату. І здається, що ці футболісти немовби дійсно виконують вправи із м'ячем просто на нашій кухні. Крім того, такі фотошпалери легкі у догляді. Вони вологостійкі, їх можна протирати і навіть мити. Тож наша героїня без проблем збереже чистоту і первозданність своїх стін на дуже довгий термін. У цьому проєкті ми теж не обійдемося без фарбування. За задумом дизайнера фон буде світлим, за рахунок чого наша кухня стане ще світлішою. Фарбувати ми будемо глибокою матовою фарбою Optima Interior від торгової марки FT Professional, що зроблена за шведською рецептурою з якісної сировини європейського виробництва. Вона призначена для фарбування стін і стель спалень, віталень, кабінетів, їдалень і кухонь. Сама фарба зроблена на водній основі, тому під час нанесення практично не пахне, не містить шкідливих для здоров'я речовин, безпечна для алергіків і астматиків. Стеля на компактній кухні – це дуже важливо, адже саме завдяки цьому рішенню можна візуально змінити не тільки об'єм, але й геометрію інтер'єру. Саме тому Тетяна звернулася до перевірених професіоналів з компанії «Мой потолок». Виконуючи монтажні роботи, їх майстри уважні до деталей, а сама установка натяжних стель бригадою монтажників триває не більше 4 годин. Саме зараз ми стаємо свідками їх бездоганної роботи. Біла натяжна плівка додає чистоти усій кухні і робить її набагато світлішою. Для кухні Тетяна вирішила обрати ще один надійний та міцний матеріал – керамічний граніт від Керама Марадзі, що стилізований під натуральну деревину. Серія «В'яз» говорить сама за себе. Її поверхня імітує поздовжній зріз цієї приголомшливо красивої деревини. Плитка представлена в стандартному прямокутному форматі справжнього паркету, що дає змогу укладати її різними способами – ялинкою, традиційним способом або візерунком.
Ще одна перевага серії – вона представлена в широкій кольоровій гаммі, починаючи від традиційних темних і світлих відтінків бежевого і коричневого кольорів до бірюзового. Окрім естетичного зовнішнього вигляду, ця плитка характеризується високими експлуатаційними властивостями, здатна витримувати навантаження. І ще одне – доглядати за цим матеріалом дуже просто. Достатньо просто протирати тканиною, змоченою в будь-якому миючому розчині. Підлога у кожному приміщенні – це скарб, який потрібно не тільки правильно підібрати, але й знайти. Адже якість для цього дизайнерського елементу є одним з найголовніших параметрів. Саме тому Тетяна вирушила до одного з салонів мережі «Твоя кімната», яка пропонує своїм покупцям широкий асортимент товарів для дому, серед яких ламінат, паркетна дошка, лінолеум, вінілові та килимові покриття від провідних європейських виробників. У великому каталозі салону «Твоя кімната» Тетяна обрала ламінат від відомого німецького виробника «Парадор» з колекції «Класік». Деревина для виробництва таких покриттів має маркування «Блакитний ангел», що гарантує всім покупцям безпеку і відповідність високим європейським екологічним стандартам. Секрет сучасного стилю – меблі з ідеальними формами, адже усі сучасні дизайнерські меблі побудовані саме на ідеї досконалості форм. Чисті лінії і чітка конструкція. Ви не зустрінете тут численні складки і драпірування. Навпаки, ніжки диванів і крісел видно неозброєним оком, а не заховані за довгими меблевими чохлами. Кухню ми запроектували прямою, з невеликим кутом, де розташується холодильник. Навпроти обідній стіл і на балконі зона відпочинку. Кухонні меблі для нашої кухні ми знайшли у компанії «Табуретка.UA». Сучасна та стильна модель «Альбіна» одразу привертає увагу, а завдяки своєму розташуванню, функціональному оснащенню та правильному плануванню ця кухня приноситиме нашій героїні суцільне задоволення. Фасади кухні виконані з плити ЛДСП товщиною 16 мм і доповнені алюмінієвою ручкою профілем. В комплекті є сушка для тарілок і чашок, а також секція із зручними висувними шухлядками. Подивіться самі, ця кухня ідеально підходить для того, щоб наша героїня готувала тут кулінарні шедеври. Без витяжки неможлива сучасна кухня. Тож у компанії Елеюз ми підібрали потужну модель Кент чорного кольору, яка стане незамінним помічником нашої героїні. Надсучасні технологічні можливості, однією з яких є її продуктивність – 700 метрів кубічних на годину. Також витяжка має вишуканий дизайн. Чіткі лінії купольної кухонної витяжки ніколи не втратять свою актуальність і гармонійно доповнять будь-який інтер'єр. Сучасний напрям в інтер'єрі передбачає правильну геометрію ліній, лаконічність та стильну простоту. Аби підкреслити всі ці сильні сторони майбутньої кухні, ми обрали з широкого асортименту компаній, партнерів «Двері Білорусі» сучасну модель міжкімнатних дверей з лаконічним декором «Вертикаль» кольору капучино. Каркас дверей являє собою МДФ-плиту, вкриту якісним та екологічним матеріалом, екошпон та фінішним покриттям ПВХ-плівка. Крім того, дана модель міжкімнатних дверей з асортименту компанії «Двері Білорусі» надзвичайно практична. Вертикальні вставки на полотні та колір дверей капучино додає кімнаті світла та певної жвавості. Як ви пам'ятаєте, ми працюємо не тільки над кухнею, але й над передпокоєм. Тож шафу-купе, тобто місце для зберігання речей, наша дизайнер вирішила зробити саме там. У пошуках елегантної і місткої шафи ми вирушили до відомої меблевої компанії «Флешніка», де Тетяна обрала сучасну модель, виготовлену з ДСП з інтригуючою назвою «Дуб Сонома». Сонома означає в перекладі з індіанського «місячна долина». В меблевому виробництві так стали називати імітації ДСП під натуральну дубову дошку. Товщина матеріалу 16 мм, тобто він досить міцний для зберігання в шафі не тільки одягу, але й предметів побуту, упаковок з посудом або коробок з взуттям.
Розміри шафи: висота 240 см, глибина 60 см, ширина 210 см. Тож така шафа підійде для всіх стандартних кімнат, і в неї поміститься дуже багато всього, та ще й місце залишиться для нових покупок. Двері оснащені дзеркалами, а розсувний механізм виготовлений з алюмінію. Ще один принцип сучасного стилю – мінімум аксесуарів. Одразу відкидаємо еклектичні колекції дрібничок і предметів інтер'єру. Сучасний стиль не терпить випадковостей. Всі аксесуари повинні пройти суворий відбір за формою, кольором і кількістю. Не переживайте, якщо ваші полички залишаться напівпорожніми, зате чистота стилю буде витримана. Освітлення на кухні – ще один важливий елемент, до вибору якого треба підходити дуже виважено. Саме тому Тетяна вирушила до одного з салонів Бріллі, де у широкому асортименті наших партнерів знайшла саме те, що нам було потрібно. Вишукані протилаконічні світильники доповнюють наш інтер'єр і роблять його завершеним. Розташувати меблі ми вирішили таким чином, щоб окрім кухні з обіднім столом, у нас залишилось місце для розташування зони відпочинку, де можна посидіти після роботи з ноутбуком і не заважати тим, хто відпочиває в кімнаті. І тут знову ж таки велика приємність в тому, що ця зона буде розташована біля великого панорамного вікна на балконі. Для зони відпочинку на кухні ми обрали сучасні крісла від компанії «Мебільок». Крісло «Тюльпан» – це компактна модель, дизайн якої і справді нагадує весняну квітку. Жіночий і тендітний. Та незважаючи на це, крісло міцне і надійне. Його особливістю є невелика ніша під сидінням, в яку можна складати різні речі. Для кухні нашої вишуканої героїні це ідеальне рішення. От ми й завершили наш дизайн-проект. І час дізнатися, чи сподобається результат нашій героїні. Вітаю! Ми готові показати вам результат. Татьяна, это вам. Дякую Спасибо вам. вам огромное. Дякую, дуже приємно. Я думаю, я все это обнаружу в процессе. А сейчас мое внимание так и притягивает этот кухонный фартух. Это плитка, которая на балконе. Познайомившись з вами, нам хотілося зробити цю кухню сучасною, стильною, життєрадісною, підкреслити ваші риси. Удалось. Настолько удалось. Вы просто так попали в цвета. Мне очень нравится этот серый благородный цвет в сочетании с этим небесно-голубым. Ну, а здесь у меня отдельная эмоция. Эти человечки или это футболисты, они це футболісти. точно будут поднимать настроение и не только мне, но и моим гостям. Ви ніколи не будете самі тепер на кухні. У нас дуже відповідальна задача підвищувати вам настрій кожного дня. Коридор, як ви і просили, ми залишили просторим, ми зробили його світлим, багато дзеркал, щоб ви завжди бачили, яка ви гарна. Подивіться, яка у вас містка шафа. Ви точно можете зберігати там все, що завгодно. Невероятно. Как можно было совместить и пространство, и вместительность такого большого количества вещей в таком маленьком коридоре? Мне очень нравится цвет, мне очень нравится, что здесь просторно. Как здорово придумана эта область, это как будто бы отдельная комната. Так, це так і було задумано, тому що тут панорамні вікна, тут багато світла, тому завжди приємно сидіти біля вікна. Мне очень нравится. У меня такое ощущение, что кухня превратилась и в рабочую зону, в кухонную область, и в столовую или отдельная зона отдыха. Я очень благодарна программе «Майстры ремонту», я очень благодарна вашей компании D150 за то, что вы воплотили мои желания и планы вот таким чудесным образом. Спасибо. І вам дуже дякуємо за співпрацю. Дуже приємно було вам з вами працювати. Все, ще один ремонтний витвір мистецтва закінчено. Кухня вийшла дійсно сучасною, веселою та живою. Кольори, меблі, освітлення – тут все підібрано із смаком і любов'ю.
як і завжди, у всіх наших проєктах. Тож ми залишаємо задоволену героїню розмірковувати над першим кулінарним шедевром, який вона приготує для друзів на своєму новосіллі, а самі вирушаємо до чергового об'єкту. На сьогодні все. Зустрінемося наступного тижня. Наступного разу не пропустіть унікальне перетворення від унікального дизайнера. Спонсор передачі КНАУФ.